Чернігівським дзюдоїсткам Єлизаветі Шевченко та Дар'ї Ірині Шведик за високі спортивні досягнення присвоїли звання «Майстер спорту України». 1 грудня начальник управління сім'ї, молоді та спорту міської ради Андрій Дереземля вручив спортсменам посвідчення, нагрудні знаки та чорні пояси першого дану. Нагадаємо, у жовтні на чемпіонаті України з дзюдо Єлизавета Шевченко виборола золоту нагороду серед молоді до 21 року та бронзову серед дорослих. Дар'я Ірина Шведик на цьому ж чемпіонаті здобула срібло.